Комунікація та обмін досвідом. У Львові триває міжнародна агропромислова виставка «Євроагро». За словами заступниці міністра з аграрної політики та продовольства України Олени Ковальової, Львівщина – одна із найпотужніших областей у цій галузі. Одним з гарних прикладів – це м'ясомолочна промисловість, це харчове. Безумовно, що на Львівщині є і спиртові заводи, 11, які достатньо успішно функціонують останнім часом. Зокрема, участь у виставці взяв і керівник держпідприємства «Укрспирт» Юрій Лучечко, який приїхав на інспекцію спиртзаводу у селі Сторони Баби Буського району. Каже, головна мета – новий шлях розвитку спиртової галузі в Україні. Сьогодні підприємства, які простоюють, є маленькі, середньої потужності, можуть бути перепрофільовані для забезпечення основної спиртомісної, речовиної, хімічної, парфумерної промисловості. Це фактично є імпортозаміщення, і це один з основних наших планів щодо імпортозаміщення, створення додаткових робочих місць, відновлення потужності на тих підприємствах, які сьогодні стоять. Нині спирт, який виробляють українські заводи, один із найкращих в світі. Його цінують і за кордоном. Сировина, яку використовують у виробництві, дозволяє отримати продукт вищої якості. В «Укрспирті» зазначають, головне зараз – розробити чіткий план використання потужностей. Потужності спиртової галузі України – 60 мільйонів декалітрів, а споживання йде тільки 9. Тому потрібно подивитися, чому стоять заводи, яку продукцію можна виробляти. Сьогодні спиртозамінна продукція – це перше, що може бути кораблем, це може бути біоетанол, а потім біопаливо, альтернативні біопаливо. Також з листопада ДП «Укрспирт» купуватиме енергоносії тільки на електронній біржі. Такий ринковий механізм забезпечує прозорі тендерні процедури та запобігає корупції. Нещодавно таким чином підприємство вперше придбало природний газ на наступний місяць – 4600 метрів кубічних. Відновили роботи ще одного заводу і у Самбірському районі. Відтак, тепер на Львівщині працює 5 підприємств. На 4 виробляють харчовий спирт, а на останньому – технічний.